Справді відбулося 12 квітня, коли мобілізованих дніпропетровських десантників в Артемівську роззброїли взагалі неозброєні люди. Командири, полковник, який є в кадрі, який є це відео на Ютубі, віддав наказ роззброїтися і здати зброю військовим, тобто фактично порушив присягу. Будь ласка, Михайло, чому так стається, як нам діяти? Проблема номер один, спершу те, що ми не провели кадрові чистки, що ми не ухвалили закон про люстрацію. І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вже це питання неодноразово піднімала в парламенті України, але, на жаль, ми під закон про включення порядок денний про люстрацію набрали 170 голосів. Це, можна так сказати, кістяк попередньої опозиції з трьох політичних партій – «Батьківщина», «Свобода» і «Удар». І, відповідно, ми розуміємо, що немає у нас такої міцної більшості проукраїнської, патріотичної, тому що більшість у нас технічна. Більшість ми формували з колишніх представників партії регіонів, враховуючи те, що потрібно було витягувати ту ситуацію, яка склалася в Україні. І тому, можливо, дійсно ми тупцюємо на місці. Тому в нас є проблеми з ряд ухвалення законів, у нас є проблеми кадрові, у нас не відбуваються ці чистки. Я розумію зауваження більшість там присутніх тут до політики силовиків, і в нас вони є. До речі, наш лідер Олег Бог якраз підняв питання, був на погоджувальній раді, і потім ми все ж таки змусили провести закрите засідання Верховної Ради, де заслухували силовиків і силовий блок, але ми не почули того, що хотіли почути в більшості. І саме основне, що ті завдання, які десь їм і ставилися на сьогоднішній день, вони, на жаль, все ж таки не виконуються. Тобто слабка позиція силовиків і дозвела до того, що прозвела, що ми маємо ситуацію таку неконтрольовану на Сході. І тому, дійсно, ми зараз повинні в чергове піднімати ці питання і робити кадрові зміни. Ми бачимо, якщо в Донецьку, в Луганську не будуть проведені зачищення силовиків на місцях кадрові зміни, то, відповідно, дійсно є загроза втрати цього регіону. Але я переконаний, що нам вдасться це вирулити. Більше того, я хочу сказати, що, наприклад, таких за інформацією, наприклад, з Луганська повністю кадрове питання силовиків відповідав Єфремов. Тобто і по сьогоднішній день ті представники займають керовані посади всі, і відповідно, звісно, йде саботаж, не йде виконання. Тобто, коли ти спілкуєшся в міністерстві, кажеш, що дали доручення, дали команду, дали вказівку, а її просто на місцях нема кому виконати, і вона просто губиться. Дійсно, командир частини, коли говорять, свідомо блокує там, наприклад, десь озброєння своїх солдатів, тобто стягуються такі представники місцевості, десь ніби перекривають склади зі зброї, або сам закриває ті склади. Та сама ситуація стоїть із міліцією, теж десь не видаються озброєння і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що ключовою проблемою сьогодні це є кадрове питання. Нам потрібно терміново ухвалити закон про люстрацію. Нам потрібно почистити всіх цих прислужників Кремля. Нам потрібно ухвалити закон, до речі, теж, який ми ініціювали, про посилення відповідальності за пропаганду сепаратизму, федералізму і зруйнування української недоторканності української держави. Тому ці речі, вони вже є напрацьовані нами, як депутатами закони, вони лежать в парламенті. Але, на жаль, під цього немає політичної волі. 226 депутатів. Тому що цей парламент, він був обраний, ви знаєте, в 2012 році, де формовану більшість мала партія регіонів і Янукович. На жаль, вони на сьогоднішній день все рівно все ж таки це ядро десь залишається, і 226 голосів нам бракує для ухвалення таких потрібних законів. Що сьогодні потрібно зробити? Перше, ми не маємо жодного морального права юридично сідати за стіл перемовини з терористами. Той, хто веде домовленості, той, хто десь захищає їх, представляє їхні інтереси, так, це є п'ята колона. Так як в парламенті, припустимо, там комуністи. Так? Відповідно, домовлятися, йти на домовленості з такими представниками ми не маємо морального права. Більше того, Путін як говорить, що терористам потрібно робити? Мочіть в сортирі. От якби в нас так поступали керівники правоохоронних органів, просто їх реально почали мочити, і ось зовсім інша ситуація була. Я вас в цьому гарантую і даю впевненістю, про це говорю. Тому що вони відчувають безнаказаність. От що саме найбільше, які є сьогодні ворогом української державності. То, що вони відчувають, що вони можуть ходити зі зброєю, це приклад з цим журналістом, що вони можуть захоплювати, їм за це нічого не буде. От поки ми почнуть їх відстрілювати, так як це там вже там почалося в Слов'янську, там сім загиблих з їхньої сторони, це є маленький початок. От тоді буде інша ситуація. Я переконаний, що місцеве населення не підтримує це і не хочуть вмирати вони тим паче. Розумієте, там, де використовують їх в вигляді щита, це якось, повірте, якби почали стріляти, вони щоденько звідти порозбігаються. Ніхто не буде вмирати. Можливо, треба проявити політичну волю і розпустити парламент? Саморозпуститися?
Повірте, ми до цього завжди готові, і це найпростіший спосіб. Але якщо ми сьогодні розпустимо парламент, єдину легітимну гілку влади, ми повністю Україну кинемо в хаос. Тому що в нас немає президентської вертикалі, у нас буде уряд відставці, у нас не буде парламенту. І що це далі дасть нам? Це, я вважаю, тупікові рішення. Нам на сьогоднішній перший день потрібно провести президентські вибори, а далі розпускати парламент. Дійсно, цей парламент не має права працювати, тому що він є антиукраїнським, антинародним. Його потрібно розпускати, тому що там немає вектору дійсно державницької позиції і державницької політики. Тому, наприклад, навіть і випереджаючи питання, хочу сказати пані Інні Герман, я хочу вам сказати, що коли ви закидали нам, що от ми вступили в коаліцію, я хочу сказати, це якраз ми проявили свою тут державницьку позицію. Тому що саме простіше сховатися десь, що ми не причетні, хоч без нас там хоч держава валиться. Каже, ми будемо стояти з боку і до цього не мати жодного відношення. Якраз сьогодні, на сьогоднішній день ми прийняли були політичне рішення, то, щоб пішли в коаліцію, для того, щоб, перше, розуміючи, в якій скрутній ситуації українська держава, і маючи, наприклад, два міністерства, все ж таки ми розуміємо, що наші голоси зараз потрібні. Для того нас люди обирали, щоб ми були причетні до керівництва української держави. І тому, кажу, ми розуміємо, яка вся відповідальність. Ми не переживаємо за рейтинги, так як на революції займалися революцією, боротьбою з режимом Януковича, а не піаром. І сьогодні те ж саме ми робимо. Ми розуміємо, що зараз наше завдання – зберегти українську державу і захистити її. І ми розуміємо всі ці труднощі, але зараз завдання перше – це силовиків. Вони сьогодні відіграють ключову роль – зберегти недоторкненість України, знищити сепаратистів, розстріляти всіх цих заколотників, всіх цих бойовиків і навести державі порядок, провести президентські вибори, а тоді йти на розпуск парламенту. Ми це підтримуємо. Ольга Лень, будь ласка. Якщо немає голосів для того, щоб провести люстрацію, яка я особисто вважаю таки потрібна, ну врешті, є історичний досвід, який ще в свій час Троцький застосовував при тому, як вони контролювали військових, які були нелояльні. Висилайте комісарів, врешті, і міністр, ви маєте міністра, ви маєте прокурора. Створюйте систему уповноважених. Для цього не потрібно голосування в парламенті. Нехай уповноважені їдуть по частинам і просто точечно вирішують питання. Їх цих уповноважених може бути хоч 100, хоч 200, хоч 3 тисячі. Сьогодні... Врешті. Сьогодні прокуратура займається порушенням кримінальних справ і попередніх людей, які були причетні до знищення української держави і армії, і щодо Лєбедєва, і щодо Саламатіна, міністрів оборони. Я би прихильник, що попередніх міністрів теж треба... Свобода, можливо, несе досить трохи не найбільшу відповідальність. Бо Генеральна прокуратура в системі наших правоохоронних органів є найголовнішим органом. Він є мозок, а всі інші – це руки і ноги. Так що відповідальність. Дякую, Михайло, репліка коротко. І потім робимо загальне слово. Я підтримую це, розумію. І тому ми на себе на цю відповідальність і взяли. Для зв'язку з тим, що нам люди довіряють, і ми розуміємо ситуацію, яка є в українській державі. Я переконаний в те, що Путін політично програв битву за Україну, і зараз єдиним його козиром є це дестабілізація в Україні сепаратистськими діями. Щодо військового вторгнення є великий сумнів. Все ж таки, розуміючи, він дійсно, може так, людина, яка зійшла з катушок, як то говорять, але, можливо, не до кінця, тому що він розуміє, який буде спротив. Що тут його з квітами зустрічати не будуть, цинкові гриби поїдуть в Україну, і це, можливо, єдиний фактор, який ще стримує Російську Федерацію і Путіна щодо введення військ в Україну. Буде реальна війна, і буде війна набагато сильніша, ніж це було в Чечні і так далі. Тому це вони прекрасно розуміють і прогнозують. Єдине, на що вони сподіваються, це дестабілізацію вести далі сепаратистськими кроками. Тому наше завдання – не тягнути часу, а терміново наводити порядок, розстрілювати сепаратистів. І це є повне наше законне і моральне право. Бо у своїй хаті своя правда, сила і воля. Так нам Бог дав нашу цю територію, державу, і ми маємо їх захищати всіма дозволеними методами. Михайло Головко, будь ласка. Апелювати до пана Степана з приводу відсутності влади представників зі Сходу, той же самий ж Аваков з Харкова, Ігор Швайка, міністр Луганська і так далі. Ну, і, перепрошую, Турчину з Дніпропетровська і так далі. Тобто це Денісова. Давайте ми не будемо говорити про те, що в нас немає представників Сходу, представників Західної України. Головко, чому великий партнер Батьківщини і маленький партнер Свобода сьогодні займається виключно дільошкою портфелів на різних посадових рівнях. Будь ласка.
Отже, хочу дати відповідь. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має два міністерства в уряді – аграрної політики і екології. На жаль, ми до силового блоку жодного відношення не маємо. І в мене є запитання до пани Інни. Ну, як не маєте? Представник ваш очолює Генеральну прокуратуру. Це силовий блок. Ну, в принципі, прокуратура. Ну, хочу сказати на наступне. Я говорю, ми, якщо говоримо за Службу безпеки, МВС і Збройні сили України. І хочу сказати, що окрім з тих двох двох міністерств, які ми маємо своїх представників, до пані Інни є запитання. А от було б, на вашу думку, краще, щоб Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не вступало в коаліцію і тим же самим, в принципі, спровокувало парламент до повної хаосу, розрухи і ввело українську державу в безодню таку, безпорядку. Тому, відповідно, звісно, ми прийняли рішення правильно, неправильно. Я вважаю, що правильне рішення і громада, і українське суспільство підтримує. Тому що «Свобода» на сьогоднішній день в коаліції і в уряді відіграє таку державницьку позицію, таку стрижневу позицію, яка тримає на те, щоб дійсно держава українська залишилася, щоб ми її зберегли і саме основне захистили від агресії Росії. І тому, кажу, тому ми прийняли рішення приєднатися до уряду. Зауваження, пане Олександру, на рахунок, що спецназ не навчений діяти з цивільним населенням. Так справа в тому, що ми не маємо проблеми з цивільним населенням. Ми якраз зараз маємо проблеми з терористами і з озброєними людьми. З цивільними населеннями, звичайні працівники міліції з кійками і з гумовими там чи з балончиками розжинують. Тобто ми говоримо, що десь вони прикриваються цивільним населенням, тобто дітьми, жінками і так далі. Але ну це технічні моменти, які, в принципі, спецпрацівники повинні знати, як це робити. Тому Олександр, кажу, тут запитання... я думаю, що переконаний, що виключно діють з терористами. Ну, хочеться сказати, що сьогодні дійсно в нас є достатньо сили і волі українського народу брати зброю в руки і захистити своє право жити в вільній незалежній державі. І ми готові це робити. Але звертаюся в першу чергу до силовиків, на яких сьогодні так українське суспільство розраховує, що в них вистачить політичної волі дати вказівки і зачистити Україну від сепаратистів, зачистити Україну від терористів, навести в державі порядок і, дійсно, почати формувати нову українську державу за лекалами української мрії, для того, щоб все ж таки українець був господарем на своїй богомданій землі. І жоден окупант з Москви чи з інші не вказував нам і своїм брудним чоботом не ставав на святу українську землю. Я переконаний, що нас вистачить для цього сил і мужності це зробити.